заривалися під землю самоходку і зверху робили кілька накатів бревен. Повномасштабне вторгнення застало 53-річного артилериста запасу Ігоря Кшижинського вдома. Перші дві доби, каже, зустрічав вимушених переселенців. У квартирі була перевалочна база. На третю добу, розповідає, пішов до центру комплектування. Військкоматі сказав, що я артилерист. Питання було одне, вам дві години хватить зібратися. Увечері, пригадує, був вже на Яворівському полігоні. Вийшов командир бригади, я в тому автобусі, що приїхав, серед офіцерів був найстарший за званням майор. Він тикнув пальцем, сказав: пане майор, будете начальником штабу артилерійського дивізіону. Через три дні в Яворові прийшов комбриг і сказав, що ви вже не начальник штабу, ви вже командир дивізіону. Відтак почав створювати артилерійський дивізіон. Перші дні дивізіон був кадрірований, тобто його не існувало, була техніка, було два військовослужбовці, які числились в цьому дивізіоні, все решта були добровольці. І це от 218 чоловік добровольців, які прийшли в перші дні. Це в основному в мене хлопці були Львівська область, червоноградські шахтери, дальнобойщики і львівські айтішники. 90% їх не чули, що таке артилерія. За кілька діб прийняли 122-мм самохідні артилерійські установки радянського зразка і були передислоковані на Волинь для прикриття прикордонних загонів, говорить ветеран. Завдяки цьому місяцю у нас була можливість навчити людей. Люди були, я кажу, що це в моєму житті найкращі учні, тому що вчилися дуже швидко. На початку квітня 2022-го, каже, їх разом з 63-ю механізованою бригадою передислокували під Вознесенськ на Херсонщині. 7 квітня я разом зі своєю першою батареєю заходив в район бойових дій, це під Баштанку, під Снігурівкою. Ми починали міняти 14-ту бригаду. Вони там більше кадрові, а ми всі, як я казав, партизанський отряд з важким озброєнням. Розповідає, дізнавшись про їх добровольчий склад, командир дивізіону, який вони змінювали, казав, що протримуються там максимум 2 тижні. Проти вас стоїть повітряно-десантний полк Російської Федерації, де всі контрактники. Ми до звільнення Херсона той воздушно-десантний полк розібрали по запчастях разом з їхніми нонами, з всім остальним. Я дуже дякую, що хлопці вчилися на ходу. Кожен раз хотілося допомогти піхоті, яка була більше всіх під роздачею. Під Чернобаївку ми наколядували більше сотні снарядів москальських. У листопаді 2022-го, пригадую, особливо емоційним було звільнення Херсону. Ми плакали в херсонських селах разом з жителями, бачити, як люди з-під плитки або на городі відкопують фотографії своїх близьких і рідних в військовій формі. Бахмут захищав зі зламаною ногою. Залишити підрозділ не було можливості, тому керував на Милицях. Був момент, коли ми працювали 70 метрів від наших позицій. Це було в порушення всіх правил стрільби. Коли лягаєте на дно того підвала, і моліться, снаряди лягали так, як ми розрахували. Ця війна відмінила всі правила, які були там в Афганістані, Друга світова. Згодом, розповідає, дивізіон передислокували знову на Херсонщину, далі на Донеччину. Почались проблеми із серцем, і у червні 23-го у званні підполковника, говорить Ігор Кшижинський, звільнився запас. Продовжує працювати на власному підприємстві встановлення вікон та дверей. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.